За наявними у компетентних органів України даними, цей терористичний акт вчинений бойовиками, які ведуть бойові дії проти України на території Донецької області з використанням поставленого Російською Федерацією зенітно-ракетного комплексу «Бук», що обслуговувався російськими військовослужбовцями. Незаконне постачання владою Російської Федерації зброї на територію України, направлення російських найманців та військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації для участі в бойових діях проти України є актом військової агресії проти України, що має всі ознаки міжнародної терористичної діяльності, уособленням якої є такі організації, як «Аль-Каїда» та інші. Що Росія продовжує політику ескалації збройного протистояння у цьому регіоні. До того ж, прикладає усіх зусиль щодо формування умов та ведення своїх регулярних військ на території України під виглядом миротворчих військ. Тільки протягом останнього тижня поблизу кордону з Україною було здійснено перегрупування російських військ та його нарощування, і на даний момент на кордонах з Україною, включаючи північ, схід, південь і Крим, знаходиться близько 41 тисячі військовослужбовців Російської Федерації.